Керівництво ДКП «Луцьктепло» заявляє про надкритичну ситуацію на підприємстві. Дійшло до того, що воно може зірвати спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку програму модернізації системи теплопостачання в місті. Причина – «Луцьктепло» неспроможна виконати взяті на себе фінансові зобов'язання щодо кредиту. Його директор Валентина Малютіна сьогодні під час сесії міської ради просила термінової допомоги в депутатів. Ранкова пошта сьогодні очікувала депутатів Луцької міської ради, які зібралися на сесію. Щодо початку засідання, до них із листами прийшли підприємці центрального ринку, які можуть втратити там торговельні місця. Після прийняття рішення сесією міської ради, фактично значна частина підприємців, ця ліва сторона, вона залишилась в підвішеному стані. В зв'язку з тим, що люди хвилюються. Так, почала роботу робоча група, але окрім того, що на робочій групі вирішили порахувати людей, які ведуть там господарську діяльність, більш поки що нічого. Люди хвилюються, люди бояться. Ми просто хочемо, щоб нас почули своїми листами, щоб донести до кожного депутата свою думку, що ми хочемо. Ми хочемо лише працювати і хочемо, щоб наші робочі місця залишились. На сесію прийшла і директор ДКП «Луцьктепло» Валентина Малютіна. Кажуть, через борги підприємства арештовані всі рахунки, і воно не може розрахуватися за кредитним договором із ЄБРР, а це 40 тисяч євро. Керівник просить депутатів погодити реструктуризацію боргів перед газопостачальниками. Цей механізм нещодавно врегулювали на законодавчому рівні. Реструктуризація заборгованості, те, яке ми зараз піднімаємо, це заборгованість 10-11 року, це не пряма заборгованість «Луцьктепла». Є бачення, що деякі моменти цього договору дадуть нам можливість зняти РР з рахунку. Депутати погодили договір реструктуризації, а також вирішили долю мешканців двох луцьких гуртожитків на бульварі «Дружба народів 4» та вулиці Шевченка 88. Вони належать ПАТ «Електротермометрія». Вже більш як 20 років люди не могли приватизувати там квартири. Свого часу міська рада навіть хотіла викупити ці гуртожитки у підприємства. Тепер, відповідно до рішення сесії, вони перейдуть у комунальну власність. Досягнуто консенсусу і ПАТ «Термометрія» передає два гуртожитки місту на баланс міста Луцька безкоштовно. А ще відтепер із міського бюджету фінансуватимуть ініціативи мешканців округів, які не мають депутата. Нагадаємо, за чинною виборчою системою окремі мікрорайони Луцька залишилися без свого представника у міській раді. 12 із 42 округів отримують менше ресурсів, адже до них не надходять гроші з депутатського фонду. Це, хочу помітити, майже 44 тисячі виборців в нашому місті, майже третина. Депутати затвердили програму підтримки ініціатив виборців на наступні два роки. Окрім того, вирішили надати скверу Героїв Майдану та Небесного Легіону, що на вулиці Кравчука біля РАЦУ, статус парку, відповідно до звернення громадських організацій.